Знову дронова атака. Росія вдарила по Україні шахедами та іншим видом озброєння. У столиці є постраждалі, а на Київщині численні пошкодження будинків. Ворог не припиняє терор низки областей нашої країни. Які результати роботи протиповітряної оборони? Розповім уже за мить у цьому випуску на каналі Січас. Перед початком прошу підписатись і вподобати це відео. Під атакою знову Київ. Окупанти вдарили по столиці дронами камікадзе типу шахет. Повітряну тривогу у темну пору доби оголошували двічі. Близько другої години ночі повітряні сили ЗСУ повідомляли про БПЛА, що рухався на столицю із півдня, а вже за кілька хвилин у КМВА повідомили про роботу ППО у місті. На жаль, не минуло без наслідків. У Дніпровському районі Києва уламка збитого ворожого залізяча не робили лиха. Постраждали двоє людей. У КМВА уточнюють, одну особу госпіталізували. Крім того, пошкодження отримав об'єкт нежитлової інфраструктури. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, що уламки дрона впали на будинок на воді. Ворожі дрони ліквідовано і на Київщині. Рештки збитого залізяча впали у одному із населених пунктів області. За даними Руслана Кравченка, це голова ОВА. Вибухова хвиля пошкодила скління 18 квартир та трьох офісних приміщень у триповерхових будинках. Також відомо про пошкоджені вікна, покрівлі та двері у чотирьох приватних будинках. Крім того, постраждали чотири господарчі споруди та гараж у двох районах Київщини. На щастя, минулося без потерпілих та без влучань у об'єкти критичної чи житлової інфраструктури. Та ворожий терор торкнувся не лише Київської області. У межах Миколаївського регіону наші оборонці неба ліквідували один БПЛА типу шахет. Відповідні дані публікує очільник місцевої ОВА Віталій Кім. Крім того, протягом доби росіяни шість разів били по регіону ФПВ-дронами. Під атаку потрапила Куцурубська громада. На щастя, минулося без постраждалих, втім ураження отримала автівка. Вдала бойова робота на Сумщині. Тут ППО знищила сім шахедів. Про таке пишуть у Сумській ОВА. Та окупанти атакують регіон не лише дронами. Протягом останніх 24 годин під удар потрапили чотири громади Сумщини: Есмецька, Миколаївська, Сільська. Білопільська та Хотінська гарніці Путіна тероризували людей різним видом озброєння: мінометами, кабами, а також мінами. Загалом пролунали 22 вибухи: не стихають ворожі обстріли у Запорізькій області. Там за минулу добу загарбники вдарили 369 разів. Іван Федоров, це керманич тамтешньої ова розповів: надійшло 12 повідомлень про руйнування об'єктів інфраструктури а також житлових будинків. Зокрема, ворог випустив майже 190 дронів різної модифікації на населені пункти Лобкове, Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Щербаки, Новоданилівку, Малотокмачку, Малинівку, Білогір'я, Новодарівку та Ольгівське. Крім того, бив по області із авіації, РСЗВ та артилерії. На щастя, минулося без постраждалих на Донеччині у Покровській громаді внаслідок атаки окупантів 26 листопада. На жаль, поранення отримали троє людей. Про таке повідомив очільникова Вадим Філашкін. Є поранені і у Херсонській області. Тут, через атаку окупантів, протягом минулої доби постраждали 11 -ро людей. За даними Керманича, ова Олександра Прокудіна, під вогонь потрапили 15 населених пунктів. Підсумки бойової роботи оприлюднили повітряні сили ЗСУ. Там зазначили, що в ніч на 27 листопада було збито 36 БПЛА противника. Ще 48 дронів локаційно втрачені. А п'ять полетіли у бік Росії, Білорусі, а також тимчасово окупованих територій. Загалом же Росія випустила по Україні 89 шахедів, а також безпілотників невстановленого типу. Атакували окупанти із різних напрямків, зокрема брянська, курська, приморська ахтарська та орла. Натомість військоморські сили попереджають у Чорному морі перебуває один корабель противника. Він носить крилатих ракет калібр, залп до чотирьох ракет. Тим часом у Житомирі вчинили теракт. СБУ, а також Нацполіція, вже затримали п'ять фігурантів. Двоє з них це неповнолітні. З'ясовано, що вони виконували замовлення російських спецслужб. Подія трапила ще 20 листопада. Тоді причетні у місті Житомир підірвали вибуховий пристрій біля будівлі райуправління поліції. За даними Нацполіції, на жаль, постраждав один правоохоронець. Станом на цю хвилину у мене все. Друзі, закликаю не ігнорувати повітряну тривогу у разі її оголошення. А у коментарях прошу поділитись, як минула ваша доба. Не забудьте підписатись на канал «Сій час і поставити вподобайку цьому ролику, аби якомога більше людей дізналися про ворожий терор проти України. Не перемикайтесь, адже вже за мить ще більше важливої інформації. Київ знову під атакою шахедів. Уламки впали у чотирьох районах області. У Тернополі після нічного обстрілу зникли світло та вода. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Як спрацювали наші сили ППО? Про це розповім у свіжому випуску на каналі «Сій час. Раджу підписатися перед початком. Ми переходимо до головного. Ворожі шахеди добралися аж до Тернополя. У ніч на 26 листопада місто донімали дрони Камікадзе. Вова розповіли про ситуацію станом на ранок. Під час нічної атаки БПЛА пошкодили один з об'єктів критичної інфраструктури. Він забезпечив електропостачання чину всій Тернопільській області. Обласний центр та інші населені пункти в темний час доби опинилися у стані блекауту. Відповідні служби одразу взялися працювати над усуненням проблем. Однак варто визнати, це найбільш критична ситуація зі світлом за весь час повномасштабної війни. Але крім світла, містяни залишилися ще й без води. Станом на ранок вівторка, мер Сергій Надал переконує, стан комунікації вже справний. На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання частини котелень працює від звичайного електрожилення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів. Стосовно громадського транспорту, на жаль, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки немає повноцінної подачі електрики по всьому місту, тому працюють в повноцінному режимі автобуси. Додаткові автобуси виїхали на тролейбусні маршрути, щоб доставити людей до місця роботи і навчання. Дитячі садочки школи розпочали свою роботу. Частина з них працює від звичайного електроживлення, частина використовує резервне живлення за рахунок роботи генераторів. Більшість котелень у місті працюють і за потреби їх підключатимуть до генераторів. А от ліфти в багатоповерхівках не функціонуватимуть, доки не відновлять електрику. Понад десяток безпілотників було знищено над Києвом цієї ночі. Дрони заходили на столицю з різних напрямків. Працювали сили ППО. Повітряна тривога у місті тривала понад 5 годин. попередня у самій столиці без руйнувань та постраждалих. Та, на жаль, спеціалісти вимушені усувати наслідки в області. Уламки ворожих дронів упали у чотирьох районах Київщини. Пошкоджень зазнали чотири приватні будинки, дві багатоквартирні забудови. У них вибиті вікна, двері, посічені фасади, побито ще два гаражі, господарське приміщення та автомобіль. Крім цього, в одному з населених пунктів пошкоджена лінія електромережі. На щастя, ніхто не постраждав. У небі над Сумщиною наші зенітники 26 листопада збили 16 ворожих шахедів – Всього вночі і зранку росіяни здійснили 24 обстріли прикордоння. Їх зазнали Безринська, Верхньосировацька, Хоцінська, Юнаківська, Муропільська, Краснопільська, Білопільська та Шостканська громади. Ще чотири БПЛА знищено на Миколаївщині. Бив хедами вороги по Дніпропетровщині. Атака вкотре припала на Нікопольщину. Росіяни били по райцентру. Один із безпілотників скинув вибухівку поряд з автівкою ремонтної бригади енергетиків. Просто в той момент, коли вони лагодили мережі поблизу зони бойових дій. На щастя, група встигла укритися і залишилася неушкодженою. Крім того, агресор застосовував по регіону важку артилерію та РСЗВ град. Загиблих і постраждалих немає. Упродовж доби окупанти завдали 285 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Від глави регіону Івана Федорова є відомості щодо потерпілого. Це 74-річний чоловік, житель Полугівського району. Всього по області надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Важка ситуація тим часом на Херсонщині є жертва. Напередодні, 25 листопада, окупаційні війська вдарили по Дніпровському району. Смертельні поранення дістав чоловік, який перебував на вулиці. Все четверо цивільних дістали поранення, а це наслідки удару по населеному пункту Томарине із артилерії. Через ці прильоти пошкоджено житлові будинки за минулу добу росіяни обстріляли ще 17 населених пунктів області. Постраждала критична інфраструктура та житлові квартали. Пошкоджено дві висотки, вісім будинків, господарську споруду та автівку. Терористи Путіна продовжили донімати і Харківщину. У селі Котляри через ворожі БПЛА горіла будівля шиномонтажу. У Слатиному ворог пошкодив три приватні домоволодіння. А у селі Великий Бурлук російський КАБ влучив будівлю закладу освіти. У місті Куп'янськ росіяни вдарили дроном поруч із закладом освіти. Госпіталізовано 66-річного чоловіка. Напередодні Київський район міста переніс ракетний обстріл із ЗРК С 400 Було пошкоджено понад 40 будівель, 5 автомобілів. Постраждали 26 шість людей. Всього ніч на 26 листопада. Радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 192 повітряних цілей, серед них 188 ворожих безпілотних літальних апаратів. Збито 46 безпілотників, 95 п'ять випала локаційно втрачені через протидію РЕП, і ще п'ять апаратів полетіло бік Білорусі. Також ворогами було запущені чотири балістичні ракети Іскандер М. Тим часом у мережі показали відео вчорашнього прильоту по Одесі. Місто буквально здригнулося від сильної атаки. Да, да. Більш детально про цей удар та його наслідки ми говорили у минулих випусках. Їх шукайте на нашому каналі. Аби не пропускати головного, закликаю оформити підписку. Також тисніть на дзвіночок, щоби першими бачити оновлення на каналі.